А, Сталін війну виграв, тобто ви розумієте, геноцид влаштовує. Прошу вали звідси. Сталін війну вали. Пашко, зупинись, зупинись. Зупинись. Сталін війну, його затримує. Хто він бив? Хто бив? Він його затримав. Він казав, що Сталін війну виграв. Отпусти руки! Отпустите! Вы что творите? Кого ви чіпаєте? Вы что творите? Сталін мого діда розстріляв! Заберіть провокатора! Ви провокатор! Давайте, будь ласка, Вибачте, будь ласка, вас ударили? Да, у меня вы Ви видите. заяву напишете? Что это Ви будете творится? заяву? шановний? Что творится? Ви заяву напишете? Как мне пройти в Хто конкурс? вас ударив? Где полиция? Ми поліція, я представник поліції. Скажіть, хто вас ударив, що трапилося? Ви не бачили цю ситуацію, поясніть, будь ласка. А где вы были? Ви були ззаді, я ж вас. Можете пояснити ситуацію чи ні? Шановний, як вас звати? Как мне пройти в конкурс? Знаєте, що українська влада заборонила вибори в Україні? Вони нелегітимні. А как она объяснит это европейским ценностям? А як ви пояснюєте окупацію Криму, Донбасу? Какой оккупация? Це освобождення русский мир? Правильно? Що ти ходиш, провокуєш? Давай додому. Я говорю, ты мало. Ты мало. Сталин нормальный хлопец, да? 4-5. Я говорю, иди звідси, блин. Иди, я прошу, блин. Иди. Куда ты чіпаєш? Куда ты толкаешь? Чіпай гімна. Куда ты толкаешь? Гімна не чіпай. Заберіть провокатора! Забери його. Так, я вибачаю. Ви вели хуліганські дії. Хуліганські. Цепочку. Да, ми вас будемо затримувати. Цепочку туди.